Нині у світі льон стає дедалі популярнішим не лише для отримання волокна, а й насамперед для виробництва ляної олії. Останніми роками підвищився інтерес до неї тих, хто дотримується дієтичного харчування. Одним із перших на Полтавщині цю культуру почали висівати в підприємстві «Агроекологія». Льон називають хорошим попередником для пшениці, адже підвищує її врожайність приблизно на 10%, каже доктор сільськогосподарських наук професор Віктор Писаренко. Перевагами вирощування льону олійного є його посухостойкість, що дає можливість отримувати непогані врожаї. Як на мене, то зараз це дуже рідка культура, на жаль, треба більше вирощувати, тому що льон – це дуже корисна рослина в світі. Вважається, що потрібно лише 100 грам насіння льону, щоб забезпечити харчування на один день людині білком і всіми мікроелементами. Для Полтавщини це не притаманна культура, і взагалі для лісосипа України. Це більше в Поліссі. Але господарство, яке вирощує все на чистому ґрунті, вирішило це робити. Європа просить дати нам льон, який вирощувався з органічного землеробства. Це золоті ліки. В агроекології органічним землеробством займаються протягом 40 років. Землю підживлюють тільки гноєм та поживними рештками. Це поле не бачило органічних мінеральних добрив 40 років. Льон екологічно чистий. Це лікарська культура. Це не основна культура агроекології. Основна культура агроекології – це хліб, молоко, м'ясо. Вирощуючи льон, можна ще й заробити. За підрахунками експертів, за одну тонну можна отримати до 13 тисяч гривень. Рентабельність близько 45%. На Полтавщині льон вирощують 5 сільськогосподарських підприємств. Костянтин Ехновський, Валерій Рибалка, Богдан Казріт, Полтавські телевізійні новини.